доброго і бадьорого ранку. Завжди є привід посміхатися зранку, тому що, незважаючи на холодну осінь, кожен день – це перемога світла над темрявою. Тим паче, що день 6 листопада наповнений радісними та світлими подіями, якими ми щиро хочемо з вами поділитися. Почнемо це робити. Сьогодні Київ святкує визволення від німецько-фашистських загарбників. Тому кияни і гості міста вітають столицю нашої країни. Початок українського телебачення. Ви побачите унікальні кадри, як народжується перший український телеканал, перша телестанція на Хрещатику. Ого, полегше, полегше, полегше. Претендуємо на ексклюзивні матеріальчики. Так і буде. Ну, а також ми все ж таки покажемо вам дещо неймовірне. Троянди, що ростуть із серця. Шокуюча знахідка на звичайній кухні. І, звичайно, нас вітає людина, яка може змусити співати метал. Але почати хочу з найбільш, як на мене, світлої та радісної новини. 6 листопада – це день ікони Божої Матері під назвою «Всіх скорбящих радість». До слова, її вважають чудотворною, ну а більше ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. «Всіх скорбящих радості і обідімих заступниця, і алчущих питательниця, странних утішення, обурюваємих пристаніще, больних посещення, немощних покрові і заступниця». Саме ці слова молитви надихнули придворного майстра-іконописця Івана Безміна у 1683 році на написання ікони Божої Матері «Всіх скорботних радість». На ній сяючому ореолі Богоматір постає в оточенні людей, охоплених своїми хворобами і недугами, які схиляються до її ніг, і ангелів, які роблять благі діяння. Ікона «Всіх скорботних радість» – це абсолютно унікальне явище в історії іконопису, а низка задокументованих свідчень про чудотворні властивості цього образу чи найдовша в історії богородичних ікон. Крім першого московського образу, налічується не менше 2,5 десятків чудотворних і місцево шанованих списків цієї ікони. Перша чудотворна згадка про цю ікону датується 1688 роком при царюванні Іоанна і Петра Олексійовича. Рідна сестра патріарха московського Йоакима Єфимія страждала невеликовною хворобою. Уже зневірена в можливості свого зцілення жінка, одного разу під час молитви почула голос. Єфимія, чому ти не звертаєшся до головної для усіх цілительниць? Є в храмі Преображення образ мій, іменований «Всіх скорботних радість». Поклич до себе священника з цим образом, помолись і отримаєш зцілення від своєї хвороби. І дійсно, після звершення водосвятного молебню, перед цією іконою жінка повністю зцілилася. За часів радянської влади в приміщенні Преображенського храму, що на Ординці, було організовано фондосховище Третьяківської галереї. Ікона «Всіх скорботних радість», яка зараз зберігається у цьому храмі, один з перших списків із першообразу. Сьогодні ж у багатьох храмах можна схилитись перед цим святим образом і попросити заступництво у Матері Божої, отримати розраду і допомогу по її святих молитвах. Справді, надзвичайна ікона, Женю, аж на душі потеплішало. Я ще думаю, що тобі потеплішало від того, що це диво, а дива завжди приємні. І от найприємніше в дивах те, що трапляється, вони неочікувано. І от зовсім нещодавно в житті однієї француженки сталося справжнє диво. Причому це не містика, це звичайне диво, яке може статися з кожним із вас. Заінтригував, правда? Правда. Давайте подивимося сюжет про звичайне диво. Шедевр флорентійського живописця Чимабуе, що висів на кухні француженки, продали на аукціоні в Сен-Лісі. Торги зупинилися на 19,5 мільйонах євро. Разом із комісією вартість перевищила 24 мільйони. Картину знайшли на початку року, коли аукціоніст оцінював майно жительки міста Комп'єнь. Експертиза підтвердила, що полотно належить пензлю Чимабуе. Він писав в епоху, що була перед відродженням. Його вчителем був італійський художник Джотто. Водночас аукціоністи планували вторгувати лише від 4 до 6 мільйонів євро.
Це були дуже перспективні торги. На продаж виставили унікальну картину великого художника Чимабуе. Аналогів немає. Кожен, хто хотів її купити, був готовим на все. Справжнє ім'я Чимабуе – Ченні Ді Пепо. Він жив у 13 столітті. Художник вносив новизну у візантійський стиль живопису, створюючи яскравіші, витонченіші і природніші зображення святих. Вважають, що продана картина спочатку була частиною диптиха, який зображує страсті Христові. Женю, я все зрозуміла. Мені терміново треба на кухню. Я почну там пошуки шедеврів. Катя, я сумніваюся, чи ти на своїй кухні знайдеш якийсь шедевр Пікассо, да Вінчі або Боттичеллі. Але створити кулінарний шедевр ти точно в змозі, щоб було просто і смачно. Яка гарна ідея для святкового столу з друзями, наприклад, з тими, які відмічають сьогодні День Ангела. На всі 100%. А це люди, яких звати Олексій, Афанасій, Георгій, Зосіма, Іван, Лаврентій, Микола та Петро. Вітаємо іменинників! Величенький список виходить, але і тут, мені здається, не обійшлося без невипадкових подій. Тому що, мабуть, саме ангели допомогли Миколі Федоровичу Ватутіну, який командував Першим українським фронтом 1943 року, саме 6 листопада, звільнити вранці Київ від німецько-фашистських загарбників. Тож, як це було? Давайте подивимося у сюжеті. Київ у часи Другої світової війни був кісткою в горлі для ворога і стіною тому, хто ним володів. Обидві сторони розуміли його стратегічну цінність. Саме він захищав Москву та південну частину України з вугіллям Донбасу та портами Чорного моря від нацистських загарбників. 19 вересня 1941 року німці все ж захопили Київ, відразу закувавши береги Дніпра у бетон.
Не раз Гітлер у своїй пропаганді наголошував на неприступність нашої столиці під його керівництвом. У ті слова можна повірити, якщо поглянути на втрати радянських військ при звільненні міста. Саме наступальна операція, яка тривала з 3 до 13 листопада 1943 року, вважається наймасштабнішою та найкровопролитнішою з воєнних операцій у світовій історії. З 4 мільйонів бійців обох армій залишилася лише половина. Найбільших втрат зазнали радянські війська при переправі через Дніпро. У ніч з 5 на 6 листопада по проспекту Перемоги їхали перші радянські танки. До 4 години ранку опір противника був зламаний. Та до обіду основні війська увійшли в Київ. Місто було зруйноване, але вільне. Центральна вулиця Хрещатик перетворилася на руїну. Відступаючи, війська Гітлера мінували, підпалювали і руйнували усе на своєму шляху. Лише 100 тисяч киян мешкало у місті. Тобто десята частина з довоєнного населення. Ті, хто не встиг утекти, залишилися жити на Подолі, Шулявці, Деміївці. Виснажені, деморалізовані кияни заповняли знищені вулиці та не приховували свою радість при зустрічі радянських військ. Той, хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. Саме тому ніколи не можна забувати героїчні події, адже це справді гордість для нащадків. Друзі, якщо поруч із вами живе ветеран, то обов'язково привітайте його з Днем Перемоги і подякуйте за життя. Йому буде дуже приємно. Женю, погодься, слухати привітання завжди приємно, особливо, коли вони стосуються рідної землі. Угу. Але патріоти України є далеко за її межами. От, наприклад, в Турції пройшов фестиваль української культури, уявляєш? Так, дай відгадаю. Ти зараз хочеш сказати про те, що наш спеціальний кореспондент в Туреччині Сніжана записала нам якесь відео, коротенький сюжетик звідти. Угу. Власний стрім. Тож вітаємо нашу Роксоланочку і дивимося, як українці із турками вареники ліпили. Здравствуйте. Сьогодні така гарна. Я просто другого слова не можу знайти, тому що дійсно дівчина така гарна. Какая прелесть. Як вас зовут? Катерина Гультикін. Сьогодні у нас фестиваль української культури, який проходить в Кушадасах. Що у нас сьогодні здесь происходит? Спочатку плантація вареник. На даному фестивалі українські дівчатки будуть знайомити турків з українською кухнею. А що ще нас цікаво чекати сьогодні на фестивалі? Потім будуть танці. Приїхали з України колектив. Я буду грати на скрипці. Потім буде ще дефіле. Приїхала українська дизайнер. Це інтерв'ю з Екатериною. Ми зробили спеціально для каналу. Київська Русь. Київська Русь. Я приїхала спеціально для фестивалю в Кушадаси з міста Черкаси, Україна. 6 октября украинское общество в турецком туристическом городе Кушадасы при поддержке посольства Украины в Турции организовало первый в городе фестиваль украинской культуры. Мероприятие состоялось в старинном дворце Оküz Mehmet Paşa Kervansarayı, который был построен в 1618 году. Фестиваль посетили представители местной власти, в частности, мэр города Ömer Güner. В приветственных речах прозвучало, что межчеловеческое взаимоотношение и культурный обмен является важным критерием развития международных отношений. На протяжении всего дня атмосферу разнеженного осенним солнцем курортного городка будоражили зажигательные ритмы украинских песен и танцев, а также состоялся баттл между турецкими и украинскими народными танцами, в котором победила, конечно же, дружба. Изюминка фестиваля стала презентация украинской кухни. Стоит заметить, что также на фестивале состоялся мастер-класс для турецких граждан по лепке вареников. Завершился фестиваль показом коллекции вышиванок известной мастерицы из Черкас, заслуженного художника Украины Александры Тележенко. Уверены, что проведение данного фестиваля – это начало хорошей традиции. От дивлюсь я на це і просто не можу натішитися тим, що нарешті українська культура з'являється за кордоном. Не тільки там, знаєш, фестиваль французького вина, тижні хюге якоїсь там культури фьордів і чогось іншого. От бачимо, українська культура за кордоном. Ну, і, приємно ж. Сприймають її дуже добре і з захватом. Угу. А чому? Давай запитаємо у нашої гості. Запрошуємо до студії Анастасію Гайшинець, програмного менеджера Українського інституту сектора перформативних мистецтв і театру. Доброго. І критика. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити. Окреслити одразу. Український інститут – це от організація, яка займається саме промоцією української культури за кордоном, на кшталт Гьоте-інституту, British Council,
Council, французького інституту. Ну, про них ми знаємо, а от український інститут, наш рідний, чомусь трошки випав з цього потоку інформації. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, яка місія українського інституту, які зараз проекти виконуються, ну і що там в театральному секторі, що возимо за кордон? Так, це нова державна установа, яка виникла досить недавно. Ми намагаємось наступного року створити такі програми, які б показали Україну не з точки зору етнічної, да, тобто як це зазвичай вже, ну, тобто було досі, тобто Україна це не вареники, шаровари і віночки. Ми хочемо створити культурні програми, які покажуть Україну як сучасну, модерну, авангардну країну, яка може вступити в рівноцінний діалог не з точки зору цікавості як носія етнічної якоїсь компоненти, але сучасного фігуранта європейського діалогу. Тобто на виставку вишиванок у Франції можемо не сподіватися. Ні. А що це за конкретні програми? Скажіть, будь ласка, про них. Цей рік був присвячений обміну, культурному обміну з Австрії. Тобто більшість наших проєктів були саме в Австрії. Відбулося дуже багато концертів академічної музики, покази вистав, велика виставка сучасного мистецтва у Відні «Між вогнем і вогнем». Ми представили програму українських фільмів на Бієнале, це крупний фестиваль у Відні. Ось буквально він закінчився декілька днів тому. Ну, я можу перераховувати дуже багато. Ну, власне, наша присутність була найбільш очевидна у Відні. Але я, як менеджер театральних програм, ще займалася проектами у Польщі, також у Німеччині. Тобто поки що це стосувалося підтримки участі наших театральних проєктів в якихось міжнародних фестивалях. А в чому полягає ця підтримка участі проєктів? Ну, тобто ми обираємо якісь вистави і, власне, ми фінансуємо їх поїздку. Тобто це, ну, тобто держава таким чином підтримує своє мистецтво. До цього майже було дуже складно потрапити нашим театрам за кордон, якщо не було фінансування та запиту з їх боку. Оскільки не було жодних програм, які якби допомагали нашим митцям потрапити на якісь форуми крупні міжнародні. А це стосується лише державних театрів? Чи от, наприклад, такі інституції, як Дикий театр, можуть прийти пітчинг і поїхати з виставою? Можуть. Ми підтримуємо проекти недержавного театру, оскільки вони виявляються більш цікавими з точки зору запиту, який для нас формує західні партнери, які формують. Тому, власне, з тих пропозицій, які ми надсилаємо, вони частіше обирають навіть проекти недержавного театру. А як ви думаєте, чому так? Ну, можливо, тому що наш недержавний театр, він зараз більш гнучкий і більш швидко реагує на якісь виклики сучасності. І те, що цікаво на Заході, це, власне, Україна, як вона є. Тобто не такою, як ми хочемо її бачити, або якийсь образ сформований у театрі, тобто ідеалістичний. Да? Тобто їм цікава реальність. Як же сприймають ці програми за кордоном? І для кого саме ви показуєте ці вистави? Для діаспори або для саме іноземців? Ну, перш за все, звичайно, ми орієнтуємось на те, не на діаспору. Ну, тобто діаспора теж, звичайно, це перший наш споживач, тому що їм, звичайно, цікаво подивитися на своє мистецтво. Але, звичайно, головна наша фокусна група – це широкий загал європейської спільноти. Тому, ну, власне, я можу казати про свої програми театральні, те, що я робила вже цього року. Хочу сказати, що наші вистави сприймають з великим успіхом. У вересні ми показували сучасну опронту «Утопію Газ» на крупному міжнародному фестивалі «Музік Сетертаг» у Відні. Дуже цікаво, тому що ця вистава абсолютно класно вписалася в кураторську програму, яка називалася «Міфи цивілізації». А ця вистава саме апелює до теми це антиутопія про конфлікт людського та механічного, про те, як машина починає панувати світом. Натхненням для неї стала вистава Газ Леся Курбаса 23-го року, яку він поставив у Березолі.
От, це легендарна вистава, про яку можна окрему передачу робити. От. Ну і, власне, нова опера надихнулася цією виставою і зробили такий ремейк разом з режисеркою Вірляною Ткач. Дуже було приємно, що, власне, ця тема, яку вони якби підняли, дуже органічно вписалася в бачення кураторської програми одного з крупних масштабніших фестивалів музичного театру у Відні. У листопаді, буквально 7-го, починається фестиваль «4-й український тиждень у Гданську». Там будуть три вистави незалежного театру, саме незалежного. З усіх, з пулу пропозицій, які ми надали нашим партнерам, вони обрали саме вистави недержавного сектору з Харкова, Києва, Львова. Чи існує у нас прірва між от недержавним театром і муніципальними театрами? Ні, не існує. Ну, власне, погані дороги і Отелло, які були у Білостоку і Лодзі, це державний сектор. Угу. Я б не сказала, що існує якась прірва. Все ситуативно. Тобто не можна сказати, що існує таке розділення, що там повна катастрофа, а тут розквіт. Тобто все якби так. Ну, просто зараз є така думка, що ну, художні керівники, вони постійно тягнуть покривало на себе один з одним. Тому що якщо ти зустрічаєш когось художнього керівника, який займається державним сектором, він каже, що за нами майбутнє. А художній керівник державного театру академічного каже, що та ну ні, ребята, за нами майбутнє. Женя, ти знаєш, коли я займалася в аматорському театрі, ми так прагнули виглядати добре, ми так прагнули класно виступити. Я чула, що актори вже от професійні, в них це просто от на потік поставлено, знаєте, і вони відпрацьовують вистави, тому що так потрібно, ходять як на роботу. А ми ходили як на свято. Є таке, скажіть, будь ласка? Ну, думаю, що якась якби доля правди в цьому є, тому що недержавному театру треба докладати більше зусиль, щоб утриматися на плаву, скажімо так. Звичайно, державний театр інколи програє в тому сенсі, що там немає таких викликів і умов для акторів. Тобто, ну, конкурсна система, звичайно, яка теж зараз дуже сильно обговорюється, дуже є багато противників, да, тобто це суперечливо з точки зору впровадження її, там є багато питань, але тим не менш, це якимось чином буде стимулювати акторів до того, щоб не втрачати тонус і тримати себе у професії якби на гідному рівні. Хоча, якщо взяти державні театри, от театр «Актор» київський, з керівником Славою Жило, з продюсером, то вони якось ведуть себе не як муніципальний театр. Купа вільних акторів постійно змінюється, грає і Вертинський, і Рима Зюбіна, і багато запрошених людей, не тільки ті, які є у складі театру. Тобто він, державний театр може і в такому вигляді форматі також функціонувати. Може. Ну, щодо актора, це, власне, вихідна концепція цього театру, тому що він створювався, він називається «Актор», тобто там у центрі особистість актора. Він створювався як театр, в якому актори різних театрів мали можливість грати антрепризи, свої бенефіси, тобто там, де акторська особистість могла проявити себе як найяскравіше. Тому, власне, я думаю, що Слава не вирішив не відмовлятися від цієї концепції і просто її розвинув уже у осучаснив. А хочу повернутися, як то кажуть, на нашу землю. Те, що іноземцям щастить і вони бачать найкраще з України, це вже зрозуміло. А що ми, українці, кияни і мешканці інших міст, можемо побачити тут? Можливо, з-за кордону до нас також щось привозять цікаве? І взагалі, які театри ви порадите зараз? Які вистави йдуть цікаві? На що варто звернути увагу? Ну, от, власне, з тим, щоб побачити щось із-за кордону, це найбільша зараз проблема. Тому що, якщо вже навіть ми почали виїжджати потрошку, порушуючи цю герметичність, то привезти театр з-за кордону для нас зараз не є можливим. Ну, що стосується Українського інституту, то це не є нашою статутною діяльністю, тому що ми працюємо на те, щоб показувати українське мистецтво там. От. Але немає жодної структури, організації, взагалі програми, яка б опікувалася саме тим, щоб привозити яскраві зразки театрального мистецтва і показувати його нашим людям. Фестивалі виконують, тягнуть на себе цю місію, і на якихось театральних фестивалях, ну, той самий Гогольфест привозять до себе закордонні театри. І нещодавно у нас відбувся ще фестиваль театру «Ляльок», і також були поляки, і австрійці, і британці. Тобто можна було подивитися багато вистав. І я ще хотіла додати, чому неможливо, я не розумію. Адже виставки, наприклад, привозять, арт-проекти, перформанси привозять дивні, надзвичайні. А що з театром не так? Ну, по-перше, це дуже дорого. Привезти виставу, взагалі, вона ніяк не може окупитися. Тобто рівень
ціни на квиток, який має хоча б, щоб цей приїзд вистави вилився в нуль, да, тобто для нашого глядача є не підсильним. Угу. Тому вести виставу – це від початку, це якась дотація, грант або держпідтримка. І я думаю, що це питання часу, і, звичайно, це буде розвиватися, тому що такі вистави привозити потрібно, показувати і... Я думаю, що з часом це теж, я дивлячись на те, як вирівнюється наша ситуація в інших аспектах, то я думаю, що возити будуть, і це питання часу. Ну добре, а тоді що з українського порадити подивитися, куди піти? Я б порадила не пропустити фестиваль премію «Гра». Це нещодавна ініціатива державна, до речі, яка виникла буквально там два, здається, роки тому. Це буде другий, здається, фестиваль «Премія Гра». Власне, Київська пектораль, яка претендувала на те, щоб бути головною премією країни, безпідставно насправді, тому що вона якби обіймала лише київський театральний процес. Фестиваль «Премія Гра» – це перший фестиваль останніх часів, да, тобто який займається усім театральним процесом України. От ви сказали про Київську пектораль. А яке у вас взагалі ставлення до Київської пекторалі? Ну, не знаю. Мені здається, що премію треба реформувати і робити це якнайшвидше, тому що вона себе вже вичерпала в тому форматі, в якому вона існувала досі. Що б ви змінили там? Зараз, можливо, поради зараз дасте організаторам. Оргкомітет. Я б змінила оргкомітет, деякі структурні речі, тобто систему відбору, тобто систему голосування. А що ж, Анастасія, скажіть, будь ласка, який рецепт ранкового настрою ви, як театральний критик, порадите нашим глядачам? Я б порадила людям більше гуляти на свіжому повітрі і дивитися у віконечко, а не в смартфони, коли їдуть у метро або автобусі. Плюсик. Насолоджуєтеся прекрасним осіннім пейзажем. Абсолютний плюсик. Анастасія, дякую вам велике. Нагадаю, що Анастасія Гайшинець, програмний менеджер Українського інституту сектору перформативних мистецтв і театру, і ще й критик на сьогодні в гостях. Дуже вам дякуємо. Дякую. Ну, а саме зараз час дізнатися, які ж новини нам підготувала наша ведуча новин в ранковому настрої Діна Бернацька. Тому, Діна, тобі слово. Доброго ранку. Доброго ранку, Женю. Доброго ранку, Катю. Доброго ранку, шановні телеглядачі. 6 листопада – 310-й день року за Григоріанським календарем. До кінця року залишилося ще 55 днів. Сьогодні – Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів, а також Міжнародний день пам'яті тварин, загиблих від рук людини. Православні цей день відзначають свято чудотворної ікони Божої Матері, яка називається «Всіх скорботних – радість». На ній зображена Діва Марія в оточенні людей, захоплених недугами в утисках, а також ангелів, які роблять благодіяння. На Русі з цього дня починалися зимові дівочі посиденьки. Як правило, дівчата займалися рукоділлям і одночасно співали або ж розмовляли. Відбувалося все це при світі скіпки, тому й сам день нерідко називали «светцем». Руський светець відразу дівчат, говорили в народі. Також було прийнято молитися в цей день іконі скорбної Божої Матері, просити її позбавити від скорботи і хвороб. В Україні стабільно скорочується кількість відділень банків. Уже 300 закрито. Так, за 9 місяців Ощадбанк закрив 159 відділень. Проміннвестбанк – 49, Приватбанк – 47, Універсалбанк – 12 і Райфайзенбанк Аваль – 7. В Україні запрацює комісія із захисту бізнесу. Очолить її прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Повноваження комісії дозволять ініціювати притягнення до відповідальності за порушення норм законодавства представників державних органів, органів місцевого самоврядування та посадових осіб. Як зазначається в постанові, комісія перед розглядом скарги направлятиме її бізнес-омбусменам для попередньої оцінки і протягом 3 робочих днів. Всі ми спостерігали коливання курсу гривні у жовтні. Є пояснення. Так, у Національному банку повідомляють, що коливання курсу гривні в жовтні обумовлено зростанням попиту на валюту з боку імпортерів, енергоносіїв і товарів споживчого напрямку, а також попиту на готівкову валюту. У жовтні курс гривні незначно скоректувався, але залишається вище від показника початку року. Відзначається в новому макроекономічному і монетарному огляді Національного банку України. Відзначається,
вважається, що в цілому ситуація на валютному ринку була сприятливою, що дозволило Національному банку продовжувати викуповувати валюту для поповнення міжнародних резервів. Президент Володимир Зеленський підписав закон про судову реформу. Тепер склад Верховного суду скоротять з 200 до 100 суддів і ведуть новий порядок формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Працювати не 5 днів, а 4 дні. Як вам така ідея? Вчені компанії Microsoft Japan провели експеримент. Так, протягом місяця у співробітників компанії був 4-денний робочий тиждень. І ефективність зросла на 40% в порівнянні з серпнем минулого року. У рамках експерименту ще одним вихідним стала п'ятниця. Серед співробітників, які взяли участь у програмі і пройшли опитування, 92% заявили, що задоволені 4-денним тижнем. При скороченні робочого тижня на 20% продуктивність співробітників зросла майже на 40%. Проводилось менше зустрічей, вони стали коротшими, часто онлайн, а не під час особистого спілкування. Крім цього, використовували на 23% менше електроенергії і надрукували на 60% менше сторінок. Деякі менеджери Microsoft Japan досі не розуміють зміну стилях роботи, а деякі співробітники висловлюють занепокоєння щодо того, що короткі робочі тижні будуть турбувати клієнтів. Microsoft Japan планує провести ще один експеримент взимку. Співробітники не будуть отримувати спеціальних оплачувальних вихідних днів, але їх відпускатимуть за власною ініціативою, так званим більш гнучким способом. Наразі це усі новини на сьогодні. Залишайтеся з телеканалом «Київська Русь». Я бажаю вам гарного та продуктивного дня. До зустрічі. Женю та Катю бажаю вам гарного продовження ефіру. Діна, дякую за актуальні новини. Побачимося невдовзі. Ну, а якщо ви раптом пропустили щось з нашої програми та хочете надолужити, обов'язково підпишіться на наші сторінки у соціальних мережах. Це Facebook, Telegram, Twitter, Instagram і канал на YouTube. Червону кнопочку робимо сірою, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і завжди бути в курсі подій. І дописуйте коментарі, обов'язково. Женю, ти знаєш, що для тебе, для мене і для всіх телеглядачів сьогодні дуже важливий день. Рівно 68 років тому в Києві на вулиці Хрещатик, 26, відкрився перший в Україні телецентр. Справа в тому, що, напевно, всі телевізійники знають про цю дату, і для них це таке собі, напевно, свято чогось нового початку. Але на Хрещатику 26 дійсно можна ще побачити те саме, що було при відкритті. Однак, як це було, як відбувалося відкриття першого телецентру в Києві, ми побачимо в наступному сюжеті. Ці кадри відкривали еру телебачення в Україні. Собача упряжка заткує, бо технік неправильно встановив плівку. Це навіть не зразу помітили. Були в ейфорії від того, що сигнал проходить в ефір. Показ фільму зупинили, перезарядили плівку і запустили знову. Було це 5 листопада 1951 року. Оскільки сигнал був пробним, конфузу телевізійників глядачі не побачили. Первим фільмом було «Летіт уходить в гори». Його показували із кінопроекціонної. Вже наступного дня в ефір пішла пропагандистська стрічка «Велика заграва». Показ минув без ексцесів. Було нас четверо інженерно-технічних працівників-зв'язківців. Я керував цим процесом. Далі Ясиновський, Ставицька і Ковальчук. Телестудія. Усього кілька кімнат. Апаратна, режисерська, технічна та кінопроєкційна, звідки й видавали в ефір фільми. Через день, 7 листопада 1951 року, з Хрещатика 26 наживо транслювали парад з нагоди Дня Жовтневої революції. Вулицю ще не до кінця відбудували після війни, і з вікон телестудії було видно більшу частину руху колон. Дві камери були виставлені на недобудованому третьому поверсі Хрещатика 26. Не до, без криші, без нічого. Там поставили ці дві камери, передавали цей парад. Ну, він йшов десь порядка до години. Країна день і ніч трудилася на грандіозних будовах та виконувала сталінські п'ятирічки.
Події знімали на кіноплівку, але показували вже не тільки в кінотеатрах, а й по телевізору. Тоді це були КВН або «Ленінград-2». Містяни жили переважно в комуналках, тож подивитися приходили усі сусіди. Огромные деревянные ящики с крошечным экраном, перед которым на металлические рожки насаживалась огромная линза. И таким образом счастливый хозяин, обладатель телевизора и не имевшие такового соседи смотрели первые передачи киевской студии. У 1951 році у Києві було лише 622 телевізори. Показували переважно хроніку, концерти і кінофільми. Вічно дякую, ваше високоблагородні. На екрани саме вийшов фільм «Тарас Шевченко». Остання робота режисера Ігоря Савченка. Сталінську премію за фільм тоді отримала майже уся знімальна група, у тому числі й актор Сергій Бондарчук. Хіба мала на Русі чесних і добрих людей? Добрий вечір, товариці радіоглядачі! Починаємо телевізійну передачу Київського телевізійного центру. Передаємо текст-таблицю та музику для настройки телевізійних радіоприймачів. Коли я побачив перший раз на екрані Даніленка, мені так вона понравилась, ну, як жінка понравилась. І думаю, треба якось устроїтися, хоча б попасти на телевізійне, щоб побачити цю атмосферу. Диктори в українському ефірі з'явилися у 1952 році. Вони віталися з глядачами і робили невеличкі анонсові оголошення між програмами та прогноз погоди. Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Починаємо концерт в студії Київського телецентру. Першою була Чорнява Ольга Даниленко. Трішки пізніше прийшла Білявка Олена Ніколаєва. Якось так дуже так інтелігентно і так тихесенько називають. Одна з перших. Я перший диктор. Ми разом з Ольгою, я 14, вона 15, разом працювали тільки вдвох. Працювати жінкам доводилося цілодобово. Вчилися на ходу. Зате їх знало в обличчя практично усе населення країни. Тоді телевізія було ні каплі не похоже на сьогоднішнє телевізія. У 1959-му українське телебачення займало усього один поверх на Хрещатику 26. Студій було дві. Обладнання, громістке, камери і навіть мікрофони важкі і неповороткі. Коли у нас виступав Московський театр, і я працював в наушниках, і звукорежисер мені говорить: «Ближе, ближе, опускай, опускай». Я начал опускать. В это время выступал народный артист, по-моему, Советского Союза, Топорков. Я запомнил, потому что я писал объяснение. И я опустил низко, и вот в процессе выступления он вдруг немножко приподнялся и стукнулся головой об этот микрофон. Микрофон был увесистый, большой такой, габаритный. Но прерывать нельзя было. После окончания его выступления смотрели микрофон, ничего особенного не было. И все равно, значит, я получил замечание. Почали збирати фонотеку. Тоді зберігали звук у величезних рулонах. У ті роки музика супроводжувала навіть інформаційні сюжети. Причому для кожного епізоду підбирали окремий супровід. Единственный источник пополнения музыки для оформления – это были записи московского оркестра «Госкино». Их было очень много тогда, и они делились все по жанрам, если можно так сказать. У нас в аппаратной стояли 4 магнитофона больших вот этих вот. Теперь я даже не знаю, есть ли где-нибудь теперь такие. И посюжетно, фрагментарно на каждом магнитофоне стояла нужная музыка. И по сценарию, по тексту, мы по абзацам, так как это было положено, тут были номера отдельно записаны на сценарии. И мы, каждый фрагмент, нажималась кнопочка, из аппаратной наверх шел звук, и вместе с изображением шла музыка сопровождения. Цього року власну телестудію отримав Херсон. Апаратно-студійний комплекс надійшов прямо із брюссельської виставки і був змонтований в старовинному приміщенні «Арсеналу».
розпочалося будівництво радіорелейних станцій. По Запорізькій області пройшла союзна релейка «Москва-Тбілісі». У маленькому провінційному Мелітополі спорудили потужний ретранслятор, але він транслював московські телебачення. Тільки його до 70-го року і дивилися мелітопольці. А от в інше місто Запорізької області, Бердянськ, релейку провели з Донецька. І там могли бачити програми із сусіднього обласного центру. І це не єдині випадки телевізійної плутанини. Втім, люди раділи усьому новому. Щирі вітання всім першопрохідцям національного телебачення. А скоро, до слова, всі, не тільки першопрохідці будуть святкувати професійне свято, а День телебачення, тому відзначаємо його, напевно, всі, хто до цього причетний. Якщо ви хоч раз в житті телевізор дивились, пульта в руках тримали, все, святкуйте з нами. Привітайте всіх телевізійників. Ну, а ми будемо продовжувати і зараз хочемо запросити до екранів і дорослих, і малих, бо у нас мультик. От завжди, коли дивлюсь мультфільми, починаю щось фантазувати. А давай пофантазуємо з тобою на тему якоїсь казки, наприклад. Не естрадної виконавиці, а казки, ну, як у Андерсена, Ганса Крістіана. Уяви себе принцесою казковою. І ти збираєшся... Це уявляти не треба, далі. Добре, ти збираєшся на бал. Це треба уявляти? Ну, так, так. Добре, ти збираєшся на бал. І тут тобі приносять сукню, яка зроблена з троянд. Вдягнула б таку? А можливо, якщо троянди будуть без шипів, а то так трошки колоти буде, знаєш. А що, ти бачив десь такі сукні, до речі? Я не бачив. А от у Нью-Йорку бачили. Бо саме там пройшла виставка справжніх квітучих суконь. Ну, я хочу вже скоріше побачити цю красу. Давайте подивимося на екран. Мода і квіти. Між ними панує повна гармонія. У торгових центрах Нью-Йоркського району Гадсон-Ярдс проходить дизайнерська виставка флористів. У коридорах між магазинами розташувалися манекени в незвичайному вбранні. Тут ми виставили 14 чудових манекенів. Усіх прикрашено тільки живими квітами, щоб люди зупинялися, занурювалися в це видовище, ставали щасливими. Квіти всім дарують душевне піднесення. Сукні зіткано з троянд, тюльпанів, гвоздик, гортензі та безліч інших квітів. Вбрання створювали нью-йоркські флористи. Флюдевіллі – це розкішна міжнародна виставка. Але в кожному місті ми завжди працюємо з тамтешніми флористами, щоби влаштувати свято для місцевих талантів. Тому незалежно від того, у яких містах ми буваємо, виставки всюди різні. Флористи самі придумують наряди, зокрема й найдрібніші деталі. Потім закуповують квіти в місцевих садівників. Усі рослини обов'язково мають бути свіжими. Вони обирають квіти, які протримаються до кінця заходу. Тож потрібна добра стратегія. До всієї виставки суконь застосовано багато прийомів, які допомагають експонатам довше прожити. Виставка в Гадсон-Ярдсі триватиме 10 днів. Тож, друзі, хто зараз у Нью-Йорку, стрімголов біжіть дивитися на квітучі сукні, поки виставка діє. Але, Женю, ти знаєш, ми тут в Україні теж не пасемо задніх. В нас є настільки талановиті дизайнери, настільки обдаровані майстри, що вміють прикрашати трояндами не лише одяг, а самі серця. Навіть трапляється інколи так, що тих дизайнерів ти знаходиш зовсім неочікуваному місті. І от нас сьогодні в гостях, хоча я навіть не знаю, гості це чи не гості, Юля, скажи мені, ти гость сьогодні чи не гість? Скажи, як тебе представляти? А я знаю цю дівчину, це просто ведуча програми «Ранковий настрій» Юлія Стрішкіна в нас сьогодні в гостях. Так, вітаю, привіт, вітаємо. По-перше. Я зараз розумію, що можна розслабитись, відкласти сторону планшет, так, Юля проведе вам всю програму далі. Юля, а де Сімба? Чому ти сама? Сімба, Сімба чекає на свою чергу вдома, тому що сьогодні ми будемо говорити про декор. Він має відношення, тому що він контролює кожний процес. От він приходить і дивиться, так, що ти робиш, а як ти зробила. А особливо те, що стосується, одразу покажу, це декоративний такий віночок, який можна вішати на двері чи на стіну.
він ось так висить. О, Різдво скоро, можна ж буде повісити на двері, і одразу зрозуміло, що там собака вдома. І це смаколики для собак. І тому, звісно ж, контроль якості проходять вони з першого Сімби. Друзі, для тих, хто не знає, я поясню, Сімба – це чотирилапий Юлін партнер і друг, партнер по телеекрану. Японський шпіц. Так, японський шпіц, там блакитні крові, там така родословна, що важко навіть розказати. Він вже зараз просто там радіє, напевно, від таких компліментів. Дякую тобі. Класні штуки, він такий супер-пупер. Так, ось це для тварин ми з ним таке створили. Ще ми створили таку скатертиночку, також для тварин. В чому тут фішка? Вона полягає в тому, що якщо підлога, вона з кафелю, наприклад, та, вона слизька, як правило. І якщо ми покладемо на стіл, я не знаю, як показати, давай, можливо, спробуйте. Будь-якого разу, бачиш, вона не рухається. Тобто, лише верхня поверхня рухається, а низ він залишається на місці. Тому що вона тут прогумована та водонепроникна. Це для чого? Це скатертинка для тварин, я ж кажу. На підлогу, так. А це щоб мисочки там не совав зайвий раз, так? Що ж таке? Так, щоб вони не їздили по всій кухні. Клас! А він тут їсть собі, навіть якщо там щось залишається, то ви просто потім там чи помили, чи щось скажули. Ти мені відкрили очі, зараз відчуваєш себе якимось школярем, який вчить математику. Ти знаєш, Юля, в мене вдома живуть зі мною два кокер-спанілі американських, то їм оця ковдрочка на один раз. Поїсти і погратися на один зуб. Є інший варіант. Вони можуть бути різних розмірів. Це також ми з Сімакою придумали. В чому тут полягає справа, цікавинка? Вона пластикова, тому вона многоразова. Вона, звісно, також водонепроникна. Але головне, те, що ви можете купити у звичайних магазинах, воно просто нанесли малюнок принтером. Давай ми покажемо, щоб усі бачили цю красу. А тут, малюнки також у нас є різні. А тут фішка в тому, що ми зробили спеціальний такий захисний шар, завдяки якому собачка та продукти, якщо навіть вони падають, вони не контактують ні з краскою, ні з пластиком, ні з чим. Ти постійно тут на каналі щось робиш, монтуєш програми, займаєшся Сімбою, тут ще й рукоділля. Ну чекай, в мене ж є декілька годин вночі. Не забувай про це, будь ласка. Ну, тим паче, ми вже зранку в студії з 6 години, тому навіщо спати? Так, поки ви там писалися, я трошки там... Я, до речі, готувалася до майстер-класу, у нас сьогодні ж буде ще майстер-клас такий невеличкий. Я вам зараз дорозповім, а потім покажу, як це робити. Вже, до речі, клей наш готовий. Я відкрив той набір фотографій, який ти скидав. Можеш казати, що показувати? Відкрий, будь ласка, миловаріння, тому що, звісно, я не могла принести, тому що вже роки пройшли. Хотіла похвастатися. Юля, скажи, будь ласка, тут всі товари, можна так назвати товари, так? Бо це ж можна ще й купити, друзі. Якщо ви хочете таке придбати, то можна. Це все речі для тварин або є для людей? Ні, звісно, є ще й для людей, а там знизу ми можемо побачити такі паше для чоловіків, які такі платочки, які вставляються у карман піджачка. Вони... Справжні джентльмени носять такі кусточки. Так, але вони для свята, вони є різні. А можна показати такий рівненький, ще є також варіант? Це для свята або для ведучих. Вони такі яскраві. Я просто подивилася ринок, промоніторила, дивлюсь, немає. А думка є, чому б не зробити. Женя, я хочу бачити тебе завтра з таким от куточком. Під смокінг піде добре, але я не буду з'являтися зранку в смокінгу, пробач. На Новий рік. А чому? Мені дуже личитиме чоловік у смокінгу. Мене поб'ють, по-перше, всі ті, хто знає, що не можна зранку бути в смокінгу. Це суто вечірній одяг. Добре, ми ще це обговоримо, Юля. А в мене ось таке питання. Ти магістр міжнародної економіки. Та-та-та-та, ще одне відкриття. Як ти дійшла від тої професії до, власне, телебачення і ось такого мистецтва? Ну, я можу назвати це мистецтво. Зараз не прошу запитання, що в економіці все настільки погано? Ну, насправді, творчі прояви, вони були з дитинства. Ще в школі це постійно концерти. Більше того, коли були початкові класи, і ще на дорослу сцену в школі мені не дозволяло виходити,
виходити. Ми влаштовували концерти вдома. Тобто ми запрошували, дякуючи нашим батькам, вони підтримували, вони готували дуже такі гарні вечері. А ми якусь культурну програму готували. І більше того, ми ще й заробляли на цьому. Тому що ми казали, хочете бути присутніми, будь ласка, квитки купуйте. А ще я так на концерті можу виступати. Це, до речі, для собачок також все ексклюзивне. Гав-гав. Сімба в телеканалі партнерка. Новий проєкт на телеканалі «Київська Русь» буде згодом. Гав-гав називається. Перекладач собачого. Ти грала в КВН. Так, була причетна. Якщо пам'ятаєте, у Києві, я не пам'ятаю, який рік, але у ще бінго-клуб нічний такий був. Знаю я такий клуб, звісно. Там був відбір до Ліги Маслякова, до телевізійної ліги. І я ще була тоді у 10 класі, але мене запросили до складу збірної університету, і ми зайняли друге місце. Ви що, я так пишалася взагалі, для 10-класниці то було щось особливе. Це круто, я теж грала в КВН, я виступала, і в мене я так успіваю. Вітаю. Так, так, не лише в цьому, у нас багато спільного. Зараз нам принесуть по чашечці чаю, якісь пундики, і дівчата згадають все своє минуле. Женя, а ти можеш йти, ти відпочивай. Ні, давайте якось ближче до теми, до рукоділля. КВК – це прикольно, але ж ти на сцені не робила всі ці речі. Це просто все йшло до нього, і потім наступним етапом вже було миловаріння. Тобто це те, з чого починалося. Планшет на екран. Так, давайте подивимося на екран. Вау, це мило! Так, це змила абсолютно все, окрім цієї верхньої частинки, звісно, металика. Я ніколи не подумала, що це мило. Ну, тістечко, можна подумати, брошка якась, прикраса, але не мило. Таку красу шкода милити. А це також мило, Венера Міловська. Венера Міловська. Це моя гордість. Ну, це мистецтво, це взагалі мистецтво. Юля, ти знаєш, що це підступно, робити таке мило? Мені люди казали про це, так. Вони не могли митися ним, воно просто стояло та радувало око. Подивіться, Боже, а це яка краса. Юля, в тебе справжній талант бачити в простих речах красу. Знайти от навіть у такому, ось як це, до речі, називається, слінявчику. Слінявчик, нагрудник, так. Так, навіть просто у цьому, подивіться, мереживо і камінці. Ну, це естетика, це треба мати смак. Звідки в тебе такі прямі руці? Хто тебе вчив цьому? Були чи ти самоучка? Щодо цього, ні, ми навчили лише писати картини, там є закладочка, якщо встигнемо, можна показати. А так усе інше, ні. Я просто бачила якісь речі, які мені подобались, намагалася в інтернеті знайти, можливо, хтось вже робив. Ось так лише вчилася у людей, і все. І після того закуповувала матеріали, сідала і намагалася зробити. Багато попсувала всього, поки навчилася? Ну, було дещо. Звісно, як без цього. Геній не псує, геній творить, Женю. Юля, але ж я знаю, що ти малюєш картини, пишеш картини, правильно? І вони не лише в Україні їх знають далеко за кордоном. Розкажи про це. Вони продані так за кордон, просто там є такі роботи, які я намагалася робити як 3D, наприклад. Є такі трикутникові. Ну, тут я їх додавала стрази, от у середині квіточки можна бачити, це чорні стрази. Це масло, це все написано маслом. Це написано маслом, друзі, уявляєте? Трикутниковий, незвичайний, також стрази використані, бачите, у середині. А чому саме трикутник? Незвичайна форма, тому що просто вибір був не дуже великий на той час. Мені хотілося щось таке незвичайне. Ось ця робота, вона продана була у Польщу, Touch of Art, міжнародна галерея. Вираження тут в тому, що людина, коли вона гнівається, в неї такий поток йде негативу з її роти. Я хотіла показати, що люди, подивіться, який жах відбувається у моменти, коли ви агресивні. Ось це 3D-робота, які я намагалася робити. Бачите, тобто основа, вона малюється, а далі при прикрашається вже якимось декором, який і дає цей об'єм. І намагалася рамочку теж таку. А, це моя сама перша робота. Десь я бачила цю картину. Леонардо? Це ти? Це я коли прийшла до школи, 2 тижні провчилася, і через 2 тижні я прийшла з цією роботою. Ну, мені дуже хотілося. Штучні квіти, так. Юля, ну ми бачимо, що в тебе купа талантів. Можливо, ми ще не все знаємо? Які є ще? Що ти приховуєш? Жонгляш, можливо, там, не знаю. Ну, а що, ми все в одній програмі будемо розказувати? Давайте розтягнемо задоволення. Акробатика буде у наступному випуску, друзі. Так. Якщо можна, зверніть увагу на
на ось ці вінчальні набори, вони просто мені так дуже подобаються. А, я знаю, де вони є. Тан-дара-дан-дара-дан-дара-дан. А я поки що, ой, поки що покажу. У нас є ще така, це ми робили, ми з Сімакою проводили, коли міжнародну, першу монопородну виставку собак його породи, японських шпіців, у 18-му році. Це нагорода, так? Так, це я робила такі нагороди. Одна з, ну, у нас просто не було собачки ветерану, тому вона у мене залишилася так на згадку, ну і тепер вже можна показати. Ось така нагорода. І ще я чому, щоб ми нарешті перейшли до майстер-класу, тому хотіла показати саме весільні роботи. Ось це, наприклад, така подушечка для обручок. Їх можна зав'язувати. Так, звісно. Можна потримати? Тримай. Так. Я також подивилася в інтернеті, ну немає аналогів, чому б не зробити? Думка прийшла. Так, а воно відкривається чи ні? А, чи це от сюди потрібно класти? Друзі, подивіться, тут серединку, тут, так? Треба можна, класти можна покласти, каблучки. А можна прив'язувати ось так за стрічки. Вони так одягаються сюди і прив'язали. Угу. Все, і потім зняли. А тут інший принцип. Тут, бачите, я такі коронки зробила, і ми кладемо їх прямо на коронки. І вони таким чином, вони і так будуть триматися, але... Ну, додатково. Так. Це як дві додаткові прикраси виглядає, подивіться, друзі. Хто хоче заміж, беремо цю таку подушечку в Юлі, купуємо і показуємо чоловікові майбутньому, кажемо, Женя, в тебе ж є дівчина, це, так? Це називається такий легесенький. Женя, от подивись, яка подушечка. А оце от для каблучок, для весілля. Супер, коли враг сідемо, то, будь ласка, поклади. Зараз ми будемо робити таку, ну, практично таку, тільки маленьку. Так? Для того, щоб її зробити, нам знадобиться, по-перше, пінопластова така основа. Ну, звісно, це займає час, тому я практично вже приготувала. А скільки часу ти витратила, щоб зробити таку подушку? Ну, більше години, десь години півтори, тому що, дивіться... Пінопластова основа. В принципі, якщо з якоїсь техніки там залишився пінопласт, можна вирізати, да? Ну, якщо ви зробите форму. Це акуратно, то так. Звісно, можна. Наступний крок, ми беремо розочки і ми починаємо, у нас десь тут, ну давайте 4 штучки ми відріжемо. Де брати розочки? Можна взяти пенопласт, якщо немає там техніки, де його можна купити? В магазинах. От все, що ви бачите, воно купується чи готове, чи ви купуєте частинами, потім його робите руками саме. Трояндочки також, так, всі ці прикраси? Так, ну трояндочки, як бачите, вони вже готові продаються. Деталі, аксесуари. А це якийсь спеціальний магазин? Це для хендмейду, для рукоділля. Так. Їх зараз дуже багато. І тут зверніть, будь ласка, увагу, що ми дуже помилку часто роблять. Ми відрізаємо розочку десь ось на такому рівні. А, тобто якийсь там сантиметр того стебла ще має залишитись, так? Навіть можна менше. Я зараз поясню, чому. Тобто ви побачили, отже, яка висота. Зараз поясню, чому. Дивіться. Якщо ми відріжемо дуже коротко, вона може вийти звідси, ця проволока, і вона не буде тримати саму розочку. І вона тоді буде розпадатися. Це, звісно, є дуже погано. Потім, наступний крок. Ми отак її загинаємо, для того, щоб знову ж таки вона трималась. Я зараз швиденько загну на інших. От. А я думав, ти лишаєш, щоб встромлювати в пінопласт. Я теж так подумала, дивлюся, тут є такі... Ні-ні, ми ж їх клеїмо, тому що, ну, навіщо нам, щоб хтось там міг... А скажи, Юля, нам потрібен якийсь спеціальний інструмент для того, щоб зробити такий виріб? А, або можна просто, ну, от, як ножицями, просто це не зіпсує ножиці, наприклад. От я бачу, ні, ну, ножиці, ти бачиш, у мене тому їх і двоє, тому що ці я ріжу по металу, а цими це для стрічок та подібного, такого більш ніжного. Так, тобто, далі... друзі, беріть міцні ножиці, а може навіть спеціальні, може якісь... На камеру, давай, на камеру, на камеру. Повільно, повільно, на камеру, щоб все зняли так, і красиво. Так, зараз, у нас якраз дві залишились, зараз все покажу. Отже, узяли ми розочку, так? Беремо ми клейовий пістолет і наносимо достатньо клею. Тобто не жалійте, але й не потрібно дуже багато. Основна так? фішка в тому, щоб правильно це зробити, це оце покрутити пістолетом. Це покрутити пістолетом для того, щоб воно не потягнулося і потім Женю, нікуди не пішло. Основна фішка – це мати такий пістолет. Тебе багато таких девайсів? Чи, в принципі, одного-двох вистачає цих пістолетиків? Пістолетів? Ну, в мене є один, яким я працюю, інший лежить на всяк випадок. Ну, якщо там зламався, а ти щось робиш, ну, це неможливо, якщо робота не запечена. А з досвіду там є якась різниця?
них, чи можна будь-який там купувати, дешевий, дорогий? Так, там є різниця у цих... Ну, у стержнях самих, да, і в потужності. У стержнях, у розмірі і у потужності, так. Юля, а для дівчини не складно користуватися пістолетом клеєвим? Можна я потримаю? Стріляти ні в кого не треба, просто натискати. Так, чи важко натискати? Ні, я не натискаю. Та все одно Женя в тебе направила, що Юля, не бійся. Я за Жені просто тут турбуюсь. Скажи, будь ласка, а розкажи, що ще тут? Оце яйце, це різдвяне чи пасхальне? Це шарик такий, кулька така. Так, а вона зроблена, ну, за аналогічним приблизно принципом, клеєвим пістолетом. Єдине, що потрібна кулька, яку ми обробляємо, ґрунтуємо, потім ми її фарбуємо і вже після того прикрашаємо. Це в стилі шибі-шик називається. Ось ці підставочки я замовляла спеціально для себе, ми розробляли їх з людьми, які виковують, і потім вже сама їх красила. А можна питання? Дуже гарно. Можна і на день народження. Це такий декор, який може радувати кожного дня. Ти заходиш, і в тебе вдома стоїть така краса. Женя, одразу видно, що ти не любиш стиль шебі-шик. Я обожнюю цей стиль. Це там все таке біленьке, такі кружавчики, трояндочки. Я одразу починаю, а для чого? Як використовувати? А я одразу побачила, де я вдома в себе можу це поставити. А ми, дівчата, несемо вдома все, що бачимо. Блискуче або гарне. І потім майстерно це прилаштовуємо, до речі. Далі, дивіться, ми зробимо ось цю праву частину, декоруємо її, так? Вже першу основу я зробила. Зараз покажу принципіально, як вона робиться. Тобто ми беремо стрічку, так, прикладаємо, розуміємо, яка довжина нам потрібна. Ну, ось тут вже другий крок, тому вона, звісно, менша за першу. От, потім нарізаєте собі. Тут залежить від дизайну бантика, який ви зробили. В нашому випадку ми будемо брати 4 штучки, так? Отже, 4 такі стрічки нарізали собі. І не забувайте дуже обережно обробляти краєчки, щоб вони потім не розходилися. Оцього я завжди боялася, як не спалити всю стрічку. Ні, просто дуже обережно, швиденько, чинь, і все. Бачиш, не потрібно тримати там довго, ні-ні-ні, тоді, звісно, ти це зіпсуєш. Краще попрактикуйтеся вдома і тримайте біля себе вогнегасник. Так. Добре, поки робиш бантик, розкажи, будь ласка, про Ейфелеву вежу. Чому саме вона? А, це мені просто в інтернеті вона трапилася. І трапилася вона після того, як я приїхала з Парижу. Дякувати Богу, в мене була можливість побачити її на власні очі. І до того ж, я хотіла, особливо мене вразило, коли вона, знаєте, сяяла. От вона у вечірній час, вона дуже красиво так переливається. Вогні Парижу. Так. І я спочатку думала, можливо, зробити її з глітеру повністю, щоб вона отак вся сяяла, а потім зрозуміла, що ні, то може буде так аляповато, і маємо те, що маємо. Знаєш історію про Ги де Мопассана? Ні, розкажи. І Ейфелеву башту. Вежу, розкажи. Ги де Мопассан ненавидів, був один з тих, кому муляла око постійно Ейфелева башта, але все ж таки кожного дня він обідав на самій цій башті в ресторані. А знаєш чому? Нонсенс, чому? Тому що він казав, що це єдине місце в Парижі, звідки не видно Ейфелевої вежі. А, чудово. А я би до Парижу поїхала із такими прикрасами. Що це, Юля, розкажи. Це так, які міні... Це набори для вінчання. Це для свічок. Ми в них закладаємо сюди свічечку і ось так зав'язуємо все. І все, що капає, воно капає вже туди і не буде пекти, якщо на руки воно трапиться чи щось таке. І є ось така гарна скатертинка також під ці свічки, так я розумію? Серветочка. Рушничок – це тут він лежить, а це... Платочки для вінчання. Ну, хтось використовує свічки, хтось бере платочки, там різне, хто як хоче. Ну, я зробила так комплектиком. І дивіться, далі, ми беремо прикрасу, тобто ми підібрали, що в нас буде в центрі, і зараз ми фінішуємо, наносимо клей і завершимо цю частину. Все робиться оцим клеєм, так, з гарячим пістолетом? Так, ось вона готова. Так, і далі, і... Далі ми будемо її кріпити вже безпосередньо на серце. Ну, просто фіксуєш так і на заготовці, і все. Так. А ти не пробувала використовувати якийсь інший клей, можливо? Чи це найзручніший спосіб? Це найзручніший. Так, справді це найзручніший. Тут місце вже кожен обирає, де він захоче собі.
Це вже індивідуальний дизайн. Так, тут з приводу дизайну також можна робити, ось як тут бачите, такі стрічки для того, щоб зав'язувати. Але ми в цій моделі не будемо її перегружати, тому що я сюди вже запланувала ось такі коронки. Завдяки тому, що у них є, вони виходять зверху трошечки, тобто обручки будуть дуже добре триматися так за них. Це все якісь магазини хендмейду, просто звичайні? Чи у тебе якісь там секретні місця, можливо, там десь там? Та ні, звичайні, кожен може знайти їх в інтернеті. Все, що ви бачите, більше ніяких секретів немає. Слухай, ти коли робиш такі, знаєш, там набори для вінчання, такі подушечки для обручок, є ж традиційні моменти, напевно, якісь, які треба враховувати. Якісь змістові речі. Вивчаєш призначення, якісь там традиції, що має бути, чого не має бути? Ну, чесно кажучи, я так в традиційні моменти не вдавалася, тому що це моя ідея, і я її розвиваю. Я сама створюю традиції. Це не дуже скромно, але це факт. Юля, а яка з цих робіт твоя найбільш улюблена? От близька до серця. Кожна. От чесно, кожна. Тому що в кожну я вкладаю душу, кожна для мене дуже дорога, особлива. Не можу виокремити. Ні. До речі, все, вона готова. Це надихає дуже. От бач, мене надихнулося. Метелик тебе надихає? Так. Клас. Клас, так. Ну все, ми тоді можемо її... презентувати? Напевно, можливо, на благодійність передати. Так, ми зараз про це скажемо, але я, знаєш, що я ще хочу запитати? Мабуть, головне питання, що тебе надихає на творчість? От я хочу творити, хочу щось зробити, я, наприклад, люблю в'язати гачком, але так щось тоненьке, то немає часу. От як ти знаходиш час і що надихає тебе зробити саме ось цю красу? Юлія Сімба. Саме цю. Ага, до речі. Сімба у нас білосніжний просто. Ну, Сімба, звісно, це само по собі, він муза, однозначно, але з дитинства у мене таке було, що воно приходить, воно за мною ходить, зробити, і якщо я не роблю, в мене починається депресія. Тобто в мене просто немає варіантів, мені потрібно робити для того, щоб воно виходило, воно народжувалося у такі речі, іначе життя мені не буде. Це відповідальність, насправді, ти дуже відповідальна людина. Коротше, я можу сказати так, з понеділка, коли ви будете дивитися «Ранковий настрій», там буде Юля з Сашою будуть вас прокидати. Ви вже якось по-іншому на цю дівчину будете глядати, щоб вона ще такі руками вміє робити взагалі. Дякую. Супер, круто. Друзі, і про те, що ми говорили, ми з Юлією так подумали. Якщо хтось з вас, якомусь припаде до серця, ось це серце, троянда краса, ви можете її придбати. І всі гроші, за які ви її купите, ми пустимо на благодійність, на якусь добру справу. Так, ми, напевно, розмістимо на сайті, в Фейсбуці. Про яку ми обов'язково вам потім повідомимо. Ми можемо викласти цю роботу, фото з усіх боків, в наших соціальних мережах. Це Фейсбук. І ви пишіть ціну, аукціон зробимо. От хто останній дасть найбільшу суму грошову, той і отримає надзвичайний подарунок. Детально розпишете у Фейсбуці вже, у пості, якщо це має бути робити. Юль, ну дякуємо тобі велике, будемо рухатись далі. Дякуємо вам. Дякую. Вибачте, звичка. Коротше, далі буде у нас музична сторінка, тому що сьогодні хочемо розказати про одну надзвичайну особистість, яка народилася саме 6 листопада. Це Адольф Сакс. Адольф Сакс свого часу винайшов перший у світі саксофон. І, до речі, він носив ось такого метелика. Не точно такого, але метелика точно носив. Історія саксофону розпочалася у 1842 році. Відомий винахідник музичних інструментів Адольф Сакс поставив собі за мету усунути інтонаційну розбіжність між дерев'яними та мідними інструментами в духових оркестрах. І ось на одній з виставок в Брюсселі він представив свій муштучний офіклейт. Саме такою була початкова назва інструменту. Пізніше у паризькому часописі було опубліковано статтю, в якій винахід сакса назвали саксофоном. Перший твір, в якому був використаний саксофон, належить перу французького композитора Гектора Берліоза, який високо оцінив винахід Адольфа. Сам саксофон має вигляд конічної трубки, яку іноді покривають золотом, сріблом або нікелем, по всій довжині якої розташовано від 20 до 23 отворів різного розміру. Існує безліч різновидів саксофонів, кожен з яких має своє особливе і неповторне звучання – сопраніно, сопрано, альт, тенор, баритон, бас.
Цікаво, що інструмент належить до сімейства дерев'яних, попри те, що сам він з дерева ніколи не виготовлявся. Що ж до самого митця, то винайдення саксофону стало початком його творчого шляху. У 1846 році сакс отримав патент на систему духових інструментів, названих саксофонами. А за рік до цього винайшов та запатентував сакс-горн. Пізніше його запросили викладати саксофон в Паризьку консерваторію. Саксівський винахід понині лишається популярним по всьому світу. Та незважаючи на те, що батьківщиною саксофону є Бельгія, найбільшу популярність цей інструмент здобув в Америці. Та й сучасний джаз важко уявити без саксофону. Серед найвідоміших саксофоністів сучасності є американці Чарльз Невіл, Джон Зорн, Гордон Гудвін, англієць Енді Мекей, німець Макс Грегер та інші. В Україні саксофон популяризують Дмитро Олександров, Олег Левицький, а також Київський квартет саксофоністів Національної філармонії України. Сюрпризи. Дякуємо тобі, Софійко. Давайте вас познайомимо, по-перше. Хочеться переривати. Давай, Софія Михайлова, у нас саксофоністка, справжня артистка. Причому Софія рекордсменка України, вона має рекорд Національного реєстру рекордів України, як наймолодша саксофоністка, яка імпровізує джаз. Привіт, по-перше, тобі. Я дуже радий тебе бачити. Вітаємо тебе, Софійко. Привіт. У нас сьогодні також ще тато Софія. Олександр Михайлов, художній керівник студії музичного мистецтва естради «Крок», викладач класу саксофону. Доброго ранку вам, Олександре. Я вам, по-перше, хочу подякувати за цей ранковий настрій, те, що нам подарували. Насправді, це був сюрприз. Ми чекали на саксофоніста. І я собі уявляла, що це такий музикант, там, років так за 50, а тут така зірочка. І це дуже-дуже приємно, що наша Україна багата на такі таланти. Софія, скажи, будь ласка, скільки ти вже граєш на саксофоні? Я почала грати з 5 чи 6 років. З 5 чи 6 років? Так. Зараз тобі 9? Так. Це виявляється, що за 3 роки ти стала навіть раніше рекордсменкою України? Слухай, так. Ну просто браво. Я аплодую, браво. Велика молодець. Скажи мені, будь ласка, а чому ти вирішила грати саме на саксофоні? Я спочатку дивилася на свого брата, мій старший брат Ваня, і він спочатку грав на саксофоні. І мені теж захотілося також грати на саксофоні. У вас же музикальна родина, наскільки я розумію. Софійко, а хто ще у твоїй родині грає і на яких інструментах? Брат грає на 3 інструментах, сестра на 6 чи 7, і тато з мамою викладають в колективі на різних на всіх інструментах, так? А ти на скількох інструментах граєш? Теж музикант. Я на 6 інструментах. На 6 інструментах. А які це інструменти? Ну, саксофон, так, зрозуміло. Саксофон, тромбон, скрипка, фортепіано, барабани та гітара. Неймовірно талановита дівчинка. Я саксофоніст, дружина піаніст взагалі. Ну, так життя склалося, що і вона освоїла зі мною і саксофон, і гітару, і вокал. От, у мене теж я групою інструментальною характеру, труба, тромбон володію ще, флейту ми додаємо. Навчитися імпровізувати джаз в такому ранньому віці. Софійка, скільки годин ти займаєшся на день приблизно? Ну, я коли ходжу в школу, після школи мене тато чи мама забирає до роботи, і я там займаюся. А, тобто ви в студії навіть? Да, да. Ви викладаєте, а Софія тим часом займається? Вони з нами вчаться. А як щодо концертів? Часто виступаєш на сцені? Так, я дуже часто виступаю на сцені. Любиш?
Так. А що тобі найбільше всього подобається, коли ти виступаєш на сцені? Мені більше всього подобається, коли на мене дивляться і мені аплодують. О. Давайте це зробимо ще раз. До слова, Софія дуже артистично виглядає на сцені, лише якщо подивитися навіть внутрі, як це проходить. Добре, що є інтернет, добре, що є Ютуб, можна знайти і показати вам відео, як чарівна маленька дівчинка грає на саксофоні. Це фестиваль якийсь, так, наскільки я розумію? Пан Олександр, розкажіть, що це за виступ? Це міжнародний фестиваль Star Voice сучасного мистецтва. І вона на цьому фестивалі гран-при виграла. Допомагають їм розвиватися. А на яких ще фестивалях ви брали участь, в яких фестивалях? І що за нагороди? Скільки взагалі у вас нагород? Джазових фестивалів – це Open Music for Chao. Там от вони відкривають зірки. Вона там з відомим дуже саксофоністом, викладачем Артемом Менделенко грала. І гран-при виграла там теж. Ті фестивалі там і з інструменталістами, це чисто інструментальний жанр. Якщо це жанр був масовий, тут всі різні жанри підтримуються від вокалістів до моделей, там, саксофони, труби, там, то це тільки от направлення інструментального характеру, от фестиваль джазовий. Потім вона і міжнародна в Болгарію, там вона її запрошувала. Обов'язково запросимо вас ще раз до нашої студії вже всією родиною. Ви нам зіграєте, влаштуєте тут гранд імпровізацію. А зараз можна попросити Софійку ще кілька акордів зімпровізувати джазу тут на студії? Зіграє. Спадає щось на думку? Бразилію зіграє. Будь ласка, іди на нашу імпровізовану сцену. Ми на тебе подивимося, щоб всім було тебе добре видно. Дякую тобі, велике слухання. Несіть квіти в студію срочно. Софія, а тобі подобається грати джаз взагалі? Так, мені дуже подобається грати джаз. А чому тобі подобається? Розкажеш нам? Він популярний, він класний. А не складно тобі, не важко вчити джаз? Ну, спочатку складно, а потім, якщо ти дуже стараєшся, в тебе обов'язково получиться. А ти ще казала, я так трошки підчитав, підслухав, що коли тобі було 7 років і 5 місяців, правильно, ти стала рекордсменкою? Так. Що ти просто дуже старалася і хотіла стати рекордсменкою, правда? Так. А скажи мені, будь ласка, розкажи, як ти готувалася до цього рекорду? Я дуже готувалася і займалася на саксофоні. І мені дуже хотілося рекорд. А потім, коли був в мене конкурс, я не думала, що в мене буде рекорд. І в мене рекорд з'явився. Це була така несподіванка в тебе? Так. Ну, приємно несподіванка. На фестивалі вона отримала, і це дуже здивувало журі. Да, каже, що це не просто там в класі там імпровізує, там, а на публіці, і вже на фестивалях, і з дорослими музикантами може грати дуже об'ємну музику в такому віці, і гарна пам'ять, і запам'ятовує складні мелодії, і не тільки мелодію, а ще й імпровізацію. От, до речі, про складність. Важко тобі було вчитися спочатку грати на саксофоні? Спочатку всім буде важко, а потім, якщо ти захочеш, в тебе буде все легше і легше. Ну, це дуже така мудрість від такої маленької дівчинки, це неймовірно, справді. А ти хочеш пов'язати своє подальше життя із музикою і, власне, саксофоном? Я буду музиканткою, бізнесменкою. Ого! Ну, це як правильний підхід і творчість, ну, і гроші, все як треба. Я хотів ще попитати в приводу того, що ну, читаєш про рекорд імпровізація. Мене слово трошки так цікавить. А що таке взагалі джазова імпровізація? Джазова імпровізація – це коли багато нот, і вони сфансфорюються в одну таку фразку, дуже таку
швидку і класно. А ще імпровізацію можна створити самому, якщо ти захочеш. Дійсно? Так. Це треба робити від душі. А ти робиш це? Так. Не хочеш спробувати зараз? А можна я попрошу? От я дуже люблю дитячу пісеньку «В лісу родилась ёлочка». А ти можеш її так зіграти якось з імпровізом? Мені б так не вчити мелодії і одразу почати загравати хоча б на чомусь. Я знаю, що ви разом з сестричкою на двох знаєте на пам'ять приблизно десь 200 пісень. Це правда? Так. Коли ви їх встигаєте вчити, як ти все це запам'ятовуєш? Ну, бувають пісеньки. Спочатку ти вчиш легкі пісні, коли ти займаєшся. Потім складніше і все складніше. І потім найсамі складніше. Ну, мені цікаво, а тато з мамою знають хоча б 200 пісень чи ні? Чи більше на пам'ять? Ні? Вони креативніші. Пане Олександре, до нашого наступного ефіру, де ви будете всією родиною, у вас є ще час повчити. Тренуйтеся. Вони ж інтуїції і слуховий у них апарат краще, і вони на слух запам'ятовують і сходу витворюють. Це таки кажуть, що талант – це лише та маленька дуже частинка, так, яку дає Господь, а далі має бути наполеглива праця. Ну, так. Да. І мотивація. І не викладати так, щоб методійно не зажати оці дані, які є у людей. Раніше нас навчали так, що зазубрі, а потім тільки грай. І так зазубрі, щоб... От ми теж, я жив, народився в сім'ї музикантів. Угу. І вони завжди казали, що от так треба працювати, що там аж очі вилазили. Угу. Ну, не знаю, чого так казали, що це дуже-дуже треба відпрацьовувати, відчищати кожну нотку. І воно зажимало. В джазі такого нема. В джазі треба, як вона правильно, Софія, сказала, грати від душі, як виходить. І чим більше всі самородки, які вийшли в світі як джазові віртуози, починали грати той же Луї Армстронг, Чарлі Паркер на вулиці самоучками були. Софійка, а ніякої школи у них не було. В тебе є якийсь кумір, хто тобі подобається з відомих віртуозів, на якого ти хочеш бути схожою? Це є Артем Менделенко, класний, і ще Чарлі Паркер. От вона грала Паркера, і ще Кеніджиська. Кеніджи ще в Бразилію я ще грала. Якщо говорити про Артема Менделенко, ти ж грала з ним на одній сцені, так? Так. У нас навіть відео є, як Софія виконувала твір разом з Артемом Менделенко. Це він, правильно? Так. Людина просто задоволення отримує від того, як Софія виконується це. Софійко, а ти хочеш от з більш відомими там закордонними зірками якимись зіграти разом? Є такі плани на майбутнє? Ну, так, може бути. Може, і ще якісь появляться. А ще я грала з відомим саксофоністом та піаністом. Сергій Цимбал та Андрій Соловйов. Нічого собі! Це теж було тут, в джазі. Open Music for Child. Неймовірно. Софійко, яку ти мелодію граєш, коли прокидаєшся вранці, зазвичай? Ну, я встаю вранці, і перша, яка в мене пісня буває, це Gospel Medleys, чи як там? А давай нам зіграєш. Ти зіграй свою ранкову мелодію. Ні, я зіграю. Thank you.
Софія, дякую тобі велике. Можна я потисну твою ручку? Дякую тобі велике. Дякуємо тобі. Друзі, з такими талантами багата наша рідна Україна. Пишаємося. Софія Михайлівна, наймолодша рекордсменка, наймолодша саксофоністка в Україні, яка імпровізує джаз. І Олександр Михайлов, батько цієї красуні. Дякую, що запросив. Художній керівник студії музичного мистецтва естради «Крок». Дякуємо вам, що сьогодні прийшли до нас. Просто у нас, на жаль, час прощатися. Ми не могли відпустити Софію без того, щоб не стати і не сфоткатись, поки ми будемо прощатися. Але ми чекаємо на вас з цією родиною. Друзі, слідкуйте за ефірами. Буде дуже-дуже цікаво. Скоро ми знову зустрінемо нашу родину саксофоністів. Якщо ви раптом пропустили гру неймовірної нашої талановитої Софійки, підпишіться на наш канал у Ютубі обов'язково. Поставте пальчика вгору на Фейсбуці і взагалі слідкуйте соціальними мережами. Прокидайтеся, бережіть себе та будьте здорові. Побачимось завтра, у той самий час, на цьому самому каналі. Всім ранкового настрою, будьте щасливі, Софія, кохані. Давай зробимо і повертайтеся до нас. Телеканал «Київська Русь». До побачення. До побачення, друзі.